Поспілкуватись із чернівчанами та донести свої ідеї і переконання вирішили представники громадсько-політичного руху «Дій з нами», які організували відкриту зустріч для городян, обговоривши теми, які, на думку представників руху, потребують уваги. Про це детальніше далі. Представники нещодавно створеного громадсько-політичного руху «Дій з нами» в рамках свого першого регіонального туру завітали до Чернівців, щоб зустрітись з городянами, обговорити різні теми, шляхи вирішення проблем та презентувати власну команду. Наша мета зараз на цьому етапі – це доносити свої ідеї, свої переконання і чому ми зібрали цю команду, що ми хочемо робити в подальшому і що ми хочемо від вас почути або яку нам потрібна від вас допомога. Я почну з того, що насправді всі ці люди, які зібрались тут, ми вже давно разом в різних галузях паралельно працювали. Хтось працював в бізнесі, хто в громадському секторі, хтось в політиці. Ми один одного бачили або співпрацювали в конкретних проєктах, або просто знали про один одного. Тобто це не просто збіговисько людей, які перед виборами, знаєте, вирішили щось зробити. На думку представників громадсько-політичного руху, зробити зміни в житті держави реально. До них потрібно готуватись та дати можливість реалізувати себе новим людям. Ми якраз таки сьогодні потрібно поговорити, що є достатньо багато молодих, нових людей. Вони не завжди молоді по віку, але тим не менше вони нові за своїми принципами, за своїм базисом, і вони готові робити зміни. От якраз про це сьогодні потрібно говорити. Сьогодні потрібно говорити про об'єднання, сьогодні потрібно говорити якраз таки про спільну дію для того, щоб якраз таки результат був дійсно гідним і результат, який можна буде гордитися. Також ми хочемо поговорити і про зміни в державному апараті, ми хочемо проговорити про систему державного управління, ми хочемо проговорити про безпеку на вулицях. Це те, що переживає кожен з нас. Крім цього, було обговорено різні реформи, які відбуваються в країні, зміни в державі протягом останніх років та потреби у запровадженні різноманітних державних програм. Також зачепили і питання бізнесу. Протягом там усього існування Незалежної України у нас так і не створилося політичної структури, яка захищає малий та середній бізнес. Оце в цьому є серйозна проблема. Якщо ми подивимося на країни, які для нас зірцем, Америка, там Європа, то там основи ВВП приносять малий та середній бізнес. У нас це невеличкий відсоток, і з чим ми дуже часто стикаємося, що малий та середній бізнес, він залишений без підтримки, і він вимушений пристосовуватися до ситуації, і, по суті, його дуже легко починають, якщо він розпрошений, його дуже легко починають давити там дуже різні структури, як державні, так і недержавні. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».